Завдяки спільній праці з представниками місцевих районних адміністрацій команда проєкту «Let's do it Ukraine» визначила 8 місць, де волонтери, студенти, представники громадських організацій та усі охочі мали нагоду зробити своє місто чистішим. Центральну локацію Запоріжжя обрали навколишню територію парку Трудової слави. 19 вересня вранці тут зібралися близько 20 активістів, які протягом кількох годин працювали у рамках реалізації компанії «Побачив, прибери», тим самим продовживши попередні подібні акції формування екокультури серед населення. Ми також із Запоріжжям і Запорізькою областю долучаємось до цієї гарної справи для того, щоб прибрати і не смітити, щоб в нас було чисто і ми жили в чистоті. Долучилось багато людей і молодіжна рада, і скільки буде на кожній локації, я наразі сказати не можу, але маю надію, що це буде велике скупчення людей. Але я хочу всіх попередити, щоб дотримувались засобів безпеки, вдягали маски, витримували дистанцію, бо це серйозні речі. Я узнав про це мероприятие від свого куратора в коледжі. Я дізнався про цю акцію від свого куратора у коледжі. Ми зібрали компанію людей, охочих взяти участь у цьому прибиранні. Стосовно локації, то мені здається, вона обрана слушно, адже тут, у центральній частині міста, загалом буває дуже багато не тільки містян, а й гостей Запоріжжя. Тому, звісно, хочеться, аби тут була досконала чистота і лад. Нашому місту безпосередньо це дуже важливо, до нашої екології, тому що, ну, взагалі мені здається, що таке потрібно робити не тільки коли акція, а взагалі кожного дня, тому що все починається з особисто з нас, а потім вже місто буде розквітати завдяки цьому.